Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme baviť hlavne o jedle. Voda. Voda. Šachy. Šach. Spievate. Spievať. Gotovate. Variť. Čo? Pizza i majonéz. Čo? Pizza a majonéza. Robite. Robiť. Каша. Каша. Салат. Шалат. Вино. Вино. Каша и рыба. Каша и рыба. Ковбаса. Колбаса. Макароны. Цестовини. Менеджер. Менеджер. Шахи. Шах. Чо? Що? Пицца и майонеза. Піца і майонез. Це ваша риба? То є ваша риба? Це ваша риба. Чия кава? Чия? Кава. У вас є риба? Мати рибу? У вас є риба. Мати воду? У вас є вода. Так, у мене є піца. Ано. Так. Я мам піцу. У мене є піца. Ано мам ковбасу. Так. У мене є ковбаса. У вас є кава? Маті каву. Моя ковбаса там. Моя ковбаса є там. Де є ваша каша? Де ваша каша? Маті каву? У вас є кава? Ано мам воду. Так, у мене є вода. Перфектно.